У кожному п'ятому випадку смерті звертались до суду за дозволом на розтин. За два тижні, коли почали діяти зміни до Кримінально-процесуального кодексу, в області відкрили 93 провадження, в рамках яких треба було з'ясовувати причину смерті. Про це повідомив заступник начальника слідчого управління Нацполіції Сумщини Геннадій Жуков. То затримки з термінами отримання ухвал, відповідно, з проведення судомедичного розтину і, відповідно, видачі трупів рідним громадян наразі у нас немає. Дещо ця процедура затягується, оскільки раніше слідчий для проведення судомедичного розтину самостійно виносив постанову про призначення судомедичної експертизи, направляв її судомедичному експерту, на підставі чого судомедичний експерт проводив розтин, досліджував труп. Відповідно, дещо ця процедура у часі стала більшою. Також хочу зазначити, що порядок видачі трупів, він не змінився. Видача трупів після судомедичного розтину проводиться за письмовим дозволом прокурора. Усього за два тижні з 16 по 29 березня на Сумщині померло 493 людини. Як повідомила координатор інфомедіа-центру судової влади у Сумській області Катерина Співак, клопотання слідчих розглядало не більше як два дні. Законом передбачений максимальний термін у 5 діб. За два тижні, протягом яких діють зміни до Кримінально-процесуального кодексу, приміром, до Зарічного районного суду, Сумського районного суду, а також Липоводолинського районного суду Сумської області, не надходило взагалі таких клопотань. По два клопотання надійшло, приміром, до Буринського, до Сиродино-Буцького, Ямпільського. Найбільше клопотань щодо проведення судово-медичної експертизи відносно померлих осіб було в Копаківському районному суді міста Суми близько 30 клопотань, які надійшли, також в Роменському – 9, в Охтирському – 10, в Великописарському – 7. От, всі суди розглядають ці клопотання в той же день, в день надходження свого, або максимум на наступний день.